руках квіти, в очах сум та сльози. Віддати шану герою на Майдан прийшли рідні, близькі. Побратими козаки та небайдужі хмельничани. В останню путь Ігоря Балду проводжали, стоячи на колінах, під вигуки «Слава героям» та «Герої не вмирають». Ігор прожив достойне життя. Був вихованим достойним борцем. Ми розуміли, що Україна станеться тільки тоді, коли вмиється гарячою кров'ю патріотів. Спи спокійно, ми даровимо те, що ти не встиг. І довоюємо, і ворога виженемо, і Україна буде вільною. Слава героям! Ігорю Балді було 55. Друзі згадують його полум'яним патріотом, який ніколи не стояв осторонь подій в Україні. Народився герой в Якутській області в Росії, в сім'ї українських патріотів, репресованих за причетність до ОУН-УПА. Тож непримиренний дух боротьби за незалежність України перейняв від батька повстанця, каже давній товариш загиблого Іван Козар. У 70-х роках Ігор Балда заснував в Шепетівці районну козацьку сотню. В часи перебудови стояв біля джерел народного руху. У 1992 році Ігор Іванович був обраний отаманом Хмельницького обласного козацького коша, а згодом очолив Хмельницьку обласну організацію «УНА-УНСО». Він був дуже добрий, але дуже непримиренний дійсно до ворогів. Він був впевнений, що рано чи пізно, але війна з Росією буде. Він був щирим, справедливим та мав неабияку повагу серед побратимів-козаків, розповідає друг загиблого Леонід Круць. Пригадує, під час Революції Гідності вони разом були на Київському майдані, а коли почалися бойові дії на сході України, Ігор Балда твердо вирішив йтиме на фронт. У військкоматі йому відмовили, тож на війну пішов добровольцем. Повагу мав велику в козаків. Знаєш, брати, каже, я, мабуть, не повернуся. Кажу, що ти кажеш? Все буде добре, вже війна скінчиться, все. Відчував смерть. Найкращих земля забирає від нас. Хай земля їм буде пухом, а ми будемо боротися з ворогом. Слава Україні! Поховають патріота на Львівщині поряд з батьками.